І я зустрічаю вже наступних наших гостей, тому що, як і казала, ми будемо говорити про громадський бюджет, а саме проекти, які подали для того, щоб розвивати наше місто, покращувати його. І у нас сьогодні три проекти з Тернівки, так? Отже, я скажу, представлю наших гостей. Олена Малінчик, ініціаторка проєктів для громадського бюджету, та Назар Козирів, кому 10 років, але я думаю, він також у нас як ініціатор створення цих проєктів, самих майданчиків, про які будемо зараз говорити, тому що це необхідно для молоді, особливо так для дітей. Отже, перше у нас скейт-майданчик Драйв. Так, от розкажіть про нього, як виникла ідея, як плануєте створювати взагалі бюджет і от в такому плані. Доброго ранку, Тернівка, прокидаємось. Круто. Будь ласка, ми маємо таку мрію. Створити в Тернівці місце відпочинку для всієї родини, куди увійдуть і футбольне поле, і скейт-майданчик, і спортивний, і з дитячим майданчиком. Зараз в нас є унікальна можливість в цьому році підтримати голосуванням ці проекти, які увійшли з загальної маси, взагалі в цьому році на громадський бюджет було подано 111 проєктів. Всі наші три увійшли в 65, які допущені до голосування. Ми дуже просимо мешканців Тернівки, мешканців міста, наших друзів, знайомих, всіх-всіх-всіх підтримати нас. Скейт-майданчик Драйв нам потрібен, оскільки в нас дуже багато підлітків полюбляють кататися на роликах, на скейтах, на... як вони ще називають? Пініборди. Так, як у Назарчика. Це дійсно потрібно. Багато є дитячих майданчиків, а коли дітки підростають, вони просто приходять на дитячі майданчики і катаються на качельках. Але ж вони їх розламують. І треба просто зрозуміти, що підліткам треба інші варіанти запропонувати, як проводити дозвілля. І один з цих варіантів – це скейт-майданчик. Спортивний майданчик – це для наших татусів, матусь, які приводять діточок погратися на дитячому. І їм також хочеться займатися спортом, підтримувати себе в формі. Майданчик енергія якраз допоможе в цьому. Дитячий майданчик. І синяки, ну не обов'язково. Так, наскільки я розумію, це планується так. Отже, спочатку у нас дитячий майданчик, так, мрія, якщо я правильно розумію. Діти там займаються, граються з батьками, потім вони трошки дорослішають, ідуть на спортивний майданчик з батьками займатися, так, і так. Потім вже взагалі дорослі стають, їх відпускають на скейт-майданчик із друзями якось відпочити. І ось в такому плані можна навіть градацію, як діти ростуть, так, у нас так і будуть майданчики створені. Так. Взагалі, спочатку ми мріяли про парк, але так як в нас немає води, поливати з пляшок ми пробували, чесно пробували, але ну, трошки не виходить. І якщо зараз ми виграємо ці проекти, то далі все одно буде вода. І як інфраструктура майбутнього парку, це для цього ці проекти зроблені. Тому ми дуже просимо всіх підтримувати, голосувати кожен день, кожен голос для нас дуже-дуже важливий. Так, давайте ми його покладемо на стіл. Дійсно, ви так зобразили свою мрію, добре підійшли до того, щоб розказати. Але давайте трошки повернемося. Отже, скільки коштів необхідно на те, щоб зробити хоча б один проєкт, от саме із тих трьох запропонованих? Скейт-майданчик Драйв – це майже 1 мільйон гривень. Багато з цієї суми коштує саме покриття. Або два варіанти – бетонне та асфальт. Будемо вже дивитися, ну нас зразу попередили перед тим, як У нас просто сьогодні профі з того, так, експерта, як треба робити скейт-майданчики, так, Назар? Просто нас зразу попередили управління капітального будівництва, яке буде відповідати за реалізацію, що ті картинки, та начинка, яку ми вклали в проекти, ну, вона може трошки відрізнятися, тому що і ціни міняються, і... місцевість, коли вже приступаєш до роботи, то ну, трошки, можливо, щось зміниться. Але
є варіанти бетонне або асфальтове покриття, майданчик 30 на 30 метрів, щоб кожен елемент встановити, зробити його антивандальним, це також додаткові кошти. І тому така сума. Спортивний і дитячий – це майже 300 тисяч, це маленькі проекти, два маленьких. Дитячий у нас існує. Але ми деякі хочемо елементи відремонтувати і додати для розширити трошки для різного віку діточок. Спортивного немає. Його також треба. І покриття, про резини, на жаль, цю суму не може увійти. Це буде, скоріш за все, пісок, але треба і лавочки, і ми хочемо, щоб були там турнічки, бруся, спортивні тренажери. Тобто начинити якомога більше саме спортивним снарядям. А далі, можливо, в наступному році, можливо, якісь спонсори знайдуться, і ми іще краще облагородимо цю територію. Плани на майданчики у вас такі нормальні. А до якого числа можна голосувати за бюджет? Чи вже підходить оцей фініш? Так, голосування розпочалося 4 вересня, закінчується 17-го. У вівторок, 17-го, останній день, коли можна голосувати. Є два варіанти, як проголосувати. Перший – це через інтернет. Авторизуватися можна через банківську систему. Грошей за це не знімаються, не додаються. Просто база даних, тобто прізвище, ім'я по батькові і паспортні дані. Другий спосіб – це, до речі, найбільш простий – «Приват-24». Другий спосіб – це офлайн. Можна проголосувати з паспортом, обов'язково повинна бути прописка міста Миколаєва на Адміральській 20. Це міськвиконком, центр адміністративних послуг. Так, номери проєктів. Номери проєктів. Так, у нас от є також і на, я думаю, зараз наші режисери виведуть на екрани. Так. Скейт-майданчик Драйв номер 55. Спортивний майданчик Енергія номер 74. Так, і наступний і у нас дитячий майданчик дитячих мрій. Це номер 73. Так. З місцевими жителями ми зробили таку афішку з короткою інформацією і проханням, так як одна людина в цьому році може проголосувати за три проекти, це один великий, один маленький і один соціальний, ми просимо обрати один з маленьких, тобто кожного за великий номер 55. І 73 або 74. Так, голосуємо. Якщо вам ви думаєте, що варто все ж, щоб ці проекти втілили, я так розумію, якщо вони виграють, то через рік вони мають втілитись уже в життя. В наступному бюджетному році бути. Вони будуть втілені. Так, Назаре, давай прокоментуй, будь ласка, скейт-майданчик. Я так вже зрозуміла, що ти там допомагав саме розробляти план його. Розкажи трохи, як ви із своїми друзями налаштовані на те, щоб і чи проголосували ви вже? Нам подобається дуже кататися, робити трюки на скейтах, велосипедах і подобне. Но у нас є от тільки ми стараємося на парковках кататися, но з парковок нас проганяють, тому що там їздять машини. На парковках просто є асфальт. Звичайно, це небезпечно, тому я думаю, Назарчик про це знає, так, але що ж робити молоді, якщо немає де кататися, шукати якісь. Ну я вже бачу, що скейт у тебе трошки. Йому вже 2 роки, так. Ну і робив трюки вже 2 роки, так, але все ж треба нормальне місце для того, щоб займатися. І до того ж це вже такий поширений, я б сказала, вид відпочинку і спорту можна назвати. Тому я думаю, в Тернівці це необхідно. Тому що миколаївці також можуть тобі завітати. Звісно. Ми будемо дуже-дуже раді, всіх приймаємо. Це, скажімо так, не супер якась новизна в цих проєктах. Вони елементарні, так? Скрізь повинні стояти і дитячі, і спортивні, і скейт-майданчики, і просто парки, якісь сквери. Тобто зони, де люди могли б збиратися, вимикати свої телефони, спілкуватися. Ну, це нормально, це просто життя в цивілізованій країні. Просто можливість, як громадський бюджет, цей конкурс, як інструмент, який допоможе підвищити, скажімо так, стандарти життя. І
Так, дякую вам. Отже, нагадую, до 17-го ще можна голосувати. Вибираємо або скейт-майданчик драйв, це 55-й номер, або два малих, серед яких ви маєте один вибрати, 73-й або 74-й. Голосуємо, потім їздимо, перевіряємо, як все виконується робота, і можна і кататися. Я дякую вам. Разом.